Чого йому колюсі? Чого? Однорічного Метиса волонтери знайшли на околицях Дніпра. Він скиглив у кущах. Він ховався у кущах. Можливо, побили в нього зі зміщенням перелам берцової кістки і кістки голені. Такий перелам, він характерний для того, що хтось удав. До того, як собаку принесли у притулок, невідомі люди намагались допомогти пораненому чотирилапому. Люди, які його знайшли, питалися його лікувати самостійно. Тобто йому наклали якусь дощечку, типу ангету, і замотали бінтиком. От, в кавичках, благодаря цьому, коли він попав в клініку, у нього вже кость почала лізти з кості. Тобто кость почала становитися м'якою, по суті, ну, як гнієння. Ольга застерігає, не треба самостійно лікувати тварин, бо це може їм нашкодити. І згадує сумну історію дворняги Лади. Собака хромала, наклала ангетку, перетягнули і відправили опять на вулицю. Соответственно, у собаки від перетягнутого цього бінтика нарушився кровообіг в лапі, лапа почала пухнути, відмирати, і собака не знала, що з цим робити. І вона її відгризла сама. Песика назвали Блеком. Його встигли вчасно прооперувати. Зараз він перебуває у стаціонарі. З цим апаратом песику ходити ще декілька неділь, потім буде рентген. І якщо гаразд, кісточки зрослись, то апарат знімуть. І він зможе приїжджати в нову сім'ю. Незважаючи на пережите, Блек тягнеться до людей і не боїться незнайомців. Стресував. Боявся, ховався, але тут в цій клініці на стаціонарі дуже гарні дівчата працюють, вони до всіх знаходять ключик. Зараз він дуже ручний, цілувательний, обнімательний. У притулку зараз перебувають більше сотні котиків та собачок, яким потрібні турботливі господарі.